Портрет президента «Мотор Січі», колишнього нардепа від партії регіонів В'ячеслава Богуслаєва, якого підозрюють в колабораційній діяльності та посібництву державі-агресору, до сьогодні висить на Алеї Героїв Волочиську як почесного жителя Волочиської громади. Окрім перейменування, депутати міської ради винесли на голосування і його зняття. Жителька Волочиська Тамара Львова розповідає, почула, що портрет Богуслаєва сьогодні зніматимуть і прийшла це побачити. Потрібно. Що ж, якась мама йде, знає, що, можна сказати, може бути, і через нього погибла, бо він снабжав. Та й не плаче мама, а горькими сльозами плаче. А це сама вулиця В'ячеслава Богуслаєва, яку депутати міської ради вирішили перейменувати на привокзальну. Саме таку назву вулиця приватного сектору носила до 2000-х років. Житель одного з будинків Петро Скакун говорить, підтримує, щоб його вулиця не носила ім'я В'ячеслава Богуслаєва. Це було його до стіни зразу. Не питати нічого. На черговій сесії Волочиської міської ради 18 зареєстрованих депутатів за рішення перейменувати вулицю та зняти портрет голосують одноголосно. Волочиський міський голова Костянтин Черниченко на питання, чи планували раніше після Революції Гідності перейменувати вулицю, названу на честь нардепа від партії регіонів, відповідає так. Не можу вам цього сказати. Принаймні, актуально і питання, яке піднялося на сьогодні, це в зв'язку з тим, що оголошено було підозру про державну зраду. Голова регламентної комісії міської ради Алла Байда говорить, директор Волочиського машинобудівного заводу, що в структурі «Мотор Січі», на попередніх обговореннях питання перейменування вулиці намагався відговорити депутатів від цього рішення. Тому що пан Богуслаєв, з його слів, має дуже великі заслуги перед Україною. Як машинобудівник, як директор заводу, як конструктор і так далі, і тому подібне. Тому що у Волочиську працює машинобудівний завод, він є бюджетоутворюючим підприємством. Отримати коментар від директора заводу ми не змогли, оскільки, за словами начальника охорони, на заводі він був відсутній. Нагадаю, з 1973 по 1988 рік В'ячеслав Богуслаєв був директором Волочиського машинобудівного заводу, що входить в акціонерне товариство «Мотор Січ». У 2000-х роках він отримав звання Героя України. Тоді у Волочиську на честь В'ячеслава Богуслаєва перейменували вулицю Привокзальну. 22 жовтня 2022 року Служба безпеки України затримала В'ячеслава Богуслаєва за підозрою в колабораційній діяльності та посібництві державі-агресору. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.